так якось вийшло, що за своїм складом характера я не орієнтуюся на чиюсь зовнішню думку, а більше прислухаюся до того, що мені так серце підказує. Тому я роблю багато помилок, і життя ставить мені трійки. Він не прагне ідеалізму, не боїться експериментувати і часто приймає спонтанні рішення, як у творчості, так і в житті. Одного разу вирішив придбати старий занедбаний будинок, в якому, як з'ясувалося, колись навчався письменник Улас Самчук. Це зрозуміли не всі. Для чого ти купляєш цю стару рухлядь? Я не знаю, мені так сказала моє серце. І це стара будівля, їй 200 років. Колишня гімназія, і я не знаю, я побачив, і мені просто захотілося там жити. Тепер цей будинок – місце його натхнення. Розташований він неподалік Кременецького ботанічного саду, в якому Василь Петровський працює як волонтер, втілює свої творчі ідеї у скульптурах. Ми застали майстра за роботою. Каже, цей образ означає вихід творчої енергії. Стрімкий вихід, а далі вже… Отут не треба поспішати закінчити. Кожна моя робота – це забіг на довгу дистанцію. Не поспішає скульптор і виїжджати за кордон, хоча його неодноразово запрошували. Роботи майстра прикрашають Європа-парк у Німеччині. Каже, у житті навчився не ставити у пріоритет матеріальне. Працює там, де відчуває себе необмеженим у творчості. Адже саме так і приходять найнесподіваніші задуми, як-от скульптурна лавка із поваленого вітром дерева. Я побачив в парку зрізане дерево, воно було аварійне, впавше. І питаю, зайшов, я не витерпів, зайшов в адміністрацію і питаюся, що ви будете з цим деревом робити? Хочу відмітити сміливість очільниці цього ботанічного саду Антоніна Миколаївна, що... Не питаючись, може дайте якийсь проєкт там чи що, я прийшов в понеділок і почав роботу. Загалом різьбою по дереву займається понад 20 років. Каже, до дерев та й до природи у нього особливе ставлення, яке і надихнуло на створення скульптури, що так і називається – «Трон природи». Це природа, намагання людини, спроба людини природу утотожнити з людиною, щоб краще якось її зрозуміти. Дехто бачить у цій скульптурі знайоме обличчя, інші відчувають тут умиротворення. Та справді є у ній щось таке, що змушує зупинитися на галявині серед дерев і хоча б декілька хвилин просто побути на лоні природи.